відіскоп. Ну, в нашій країні взагалі прийнято від тенісного сезону особливо нічого не чекати. В принципі, навіть беручи тих людей, які люблять теніс, які живуть тенісом, вони не роблять ні великих прогнозів, ні великих сподівань на сезони, адже теніс в нас розвивається реально погано. Тобто це тільки гроші інвесторів, країна дає на теніс, як для цього виду спорту, дуже мало грошей. Але цей сезон видався реально для українського тенісу, як на мене, ну дуже бурхливим і дуже яскравим і успішним, адже в нас стабільно вже є в тридцятці і у дівчат, і у хлопців по представнику, такому міцному представнику. А в нас підтягуються інші, і молодь, і ті, які грали, вони заграли з новою силою. Я зараз кажу і про Іллю Марченка, який після травми зараз активно підіймається у рейтингу, і, звичайно, Сергій Стаховський, який тільки за останні 2 місяці на 22 сходинки піднявся у рейтингу, зараз вже 60-й. І з таким темпом, в принципі, можна нормально і в тридцятку потрапити, дай Бог йому це зробити. Зараз в нього травма, і він Базель вже грати не буде. Тобто в нього залишився один турнір до кінця сезону, але завершить він його дуже добре і буде стартувати з Австралії вже на стабільних таких позиціях. Саша Долгополов, він наш лідер, безперечно, але в нього була травма дуже серйозна влітку. І після операції на коліні він пропустив US Open і пропустив матчі Кубка Девіса. Але зараз також відновлюється. І я думаю, що ну, за ним залишилась його 24-та сходинка, і він нікуди не, з неї поки не злізе. Я сподіваюся, що також вже буде прогрес наступного року, адже починав він цей сезон дуже перспективно, скажімо так, але з травмою, ну, буває, це теніс, це спорт. Вже сезон закінчується, вже не за горами лондонське підведення підсумків, да, ця гонка, яка завершується у Лондоні. Тому я думаю, що вже варто сподіватися на наступний сезон. Вітіскоп. Спортивне відео.